Я часто вірю людям, мой дарма. Я фальші не люблю, це як діагноз. Любові не прошу, якщо нема. І не для мене ні гламур, ні шик, ні пафос. Стараюсь уникати я пліток. І заздрість я на дух не переношу. Тікаю від лихих і злих думок. І мрію про майбутнє, про хороше. Занадто близько все сприймаю до душі. І плакати без сліз навчилась, вмію. А як болить чужа біда мені, часом сама, чому не розумію? Доросла вже, а все-таки дівча. Соромлюсь інколи і ще ніяковію. Для когось я занадто аж проста. Та бути іншою не хочу, не волію. Така, як є, такою залишусь. Життя дає свої мені уроки. Я гулі б'ю, на помилках я вчусь. А хто безгрішний, скажуть вам пророки.